Щороку в останню п'ятницю липня у світі відзначають День системного адміністратора. Це свято започаткували 10 років тому у Чикаго з ініціативи одного з представників цієї професії Теда Кекатоса. Офіційна дата появи Дня сисадміна в календарі 28 липня 2000 року. Своє професійне свято відзначили і працівники інформаційно-аналітичного управління Вінницької міської ради. День системного адміністратора відзначили у Вінницькій міській раді. Саме ці працівники у мерії на особливому рахунку, адже вони відповідальні за підтримку технічного та програмного забезпечення як внутрішнього сайту, на якому зберігаються документи для роботи всіх підрозділів, так і зовнішнього, який доступний для широкого загалу користувачів. Ми в 2006 році стикнулися з такими завданнями для нас, і ми зрозуміли, що та система управління або її відсутність, яка була раніше в місті Вінниці, вона не дає можливість вирішувати нові серйозні задачі, які стоять перед нами. Тому і було прийнято рішення і про створення управління комп'ютеризації інформаційних технологій, і головне – визначення як пріоритетом нашої повної тотальної інформатизації. Завдяки впровадженню у мерії передових комп'ютерних технологій мешканці Вінниці можуть не тільки отримувати інформацію з приводу різних дозвільних процедур, а й контролювати виконання їх справи завдяки системі зворотного зв'язку. За останній рік були модернізовані інформаційні термінали внизу для того, щоб громадяни могли переглядати довідкову інформацію, отримати доступ на сайти державних органів влади. Крім того, ці термінали були зроблені для людей з обмеженими можливостями, людей на візках, що також дозволяє їм отримувати інформацію та звертатися з холу прозорого офісу. За допомогою сучасних технологій у міській раді створено також базу даних «Диспетчер». Тепер усі дзвінки, які надходять до диспетчерів цього відділу, фіксуються у базі. Це дає можливість швидко обмінюватись даними з необхідними підрозділами та контролювати процес усунення аварійних ситуацій. Також у мерії контролюють роботу диспетчерів, аби вони були ввічливими, а пояснення для громадян зрозумілими. Бригада РЕС зараз ремонтує у вас рубільник. Обіцяють вони десь орієнтовно до 11 години, до начала 12-ї включити вас, закінчити ремонт робіт. Та, що почекаєте трошечки, включить вам електроенергію, щоб у вас не було більше таких часів підключень. Спасибо, вибачте. Всього доброго, будьте здорові. Офіційний сайт Вінницької міської ради в минулому році посів четверте місце по інформаційній відкритості серед вебсайтів 176 міст обласного та республіканського значення. За словами мера Володимира Гройсмана, робота по вдосконаленню електронної системи управління містом триває. Думаю, що ми впроваджуємо систему автоматизованої системи керування дорожнім рухом, це буде впроваджено. Ми впровадимо GPS-навігацію по тим видам транспорту, про які я сказав. Ми впровадимо елементи системи «Безпечне місто». Це все буде зроблено. Також у місті планується запровадити електронну медичну картку для кожного вінничанина. За її допомогою при виклику швидкої допомоги лікарі матимуть всю інформацію про пацієнта ще до приїзду.